Всім доброго дня, блять, братішки. Нині ми заграємо в доповнення Outlast Whistle Rover. Сложність нормальна. Очко жим-жим. Но сила волі є. Такс, блять, сказав біднякс. Ти ко такий нахуй? Щось і робить трохи. Щось і робить, курва. Просто відкриті глаза. В смислі, бат? Прибитий бат. Що ти, блядь, робиш? Не лежи мене, дебіл. Що со мною твориться, йо-моё, бля? Ну, а сидьора цараку бати, страшному бати. Ага. Ти главной консоли. Бля, да, тут всі ще живі, ё-моё. А я тут бігав тут крови. Ё-моё, тут нормальні люди робили, ё-моё. Опа. Господи, мій боже, блядь. Ну, це блядь. Yes, yes. Yes, of course. This is a high security. It's all right, Agent. Mr. Hart was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Get your seat. Mr. Park не хоче це робити, бля. Що там? Arterial spin labeling is back online. Positioning imaging plan. Що це пасе тут? Wayland Park. Leave. Don't expect anything but honesty. Нахер. Somebody's been telling stories outside of class. On the floor! Down! Hands where I can see him! Щось весне, бля. Пусти мене, дебіл. Тварі, що робите? Consulting contract 8208. Software engineer with a fact that was... Що ти хочеш, бля? I'm afraid we're gonna have anesthetic. Містер Парк, бля, ще вам усім покажу, синки, кончен. Сука. Диви, тормоза, бля. Whistleblower. Go, Johnny, go. Так, а це вже я той. Добре, вирвайся. Я сейчас звільнил камеру. Камеру треба. О, он даже делает так само. Камеру. Опа, тот пацан. Раз минус, пацан. Йо-йо-ой. Блять. В смысле, бат? Чё нахер? Сусалус, бат. Шо вы там робите, тормоза, блядь? Ебанутий, блядь. Ты кто такой, бат? Уау! Уау! Шо робите, блядь? Фигри. Шо вы робите, бат? Давай, пришёл пацанец. Давай. Зніму на відос. Добре, добре. Добре, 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 пацани. Я ще закрию дверки. На всяк пожарний, бо ти не передумав там. Що хоч? Ти сюди, пусти мене, тормоз, блядь. Що нахер? Куди мені йти, блядь? Що за дерьмо твориться, блядь? Добрий день. Закрий, добре? Лол, блядь, тут всі взагалі їбанулися.
Братанчик? Эй, бич? Умри від спіда, бат. Закрий пас. Ёбаный ты дебил. Все, мне теперь можешь туда пройти. Пішов ты нахер, бро. До побачення. Ну и не можешь сюда пройти. По идее. Еще один идет. И сюда. Конечно, закрыто, но як. Я хит этой игры точно никогда не найду. Куда мне идти? А, yes. Туруту. Good morning. Кишки. Пока зомби кончены. Кишел нахер. Лупино. Сука, людоид конченый. Ты что робишь, дебил? Боже, блядь. Так, шо? Чекай мене, братишка, я тобі зараз. Здоров. Пішов нахер, чмо? Привет, як ти маєш? Тон біскерт, опа, не перевели його, на урод. Що ти ламаєшся, дебіл? Ай! Дебіл, блядь! Путь кусати, зараз, блядь, щось буде зараз. Що? Щось недобре? Пусти, дебіл. Конечно, блядь. Ти що, блядь, дебіл? Ламаємо, бо ти хлопці, блядь. Ми, блядь, зараз стіну ломлю на. І мішку теж на. Go, boy, go. Fuck you, bitch. Society draft. Сука, череп... Ну чё у меня так череп в этих наушниках болит, сука? Солнце светит мне... Блять, ты от меня, дебил конченый, ты мерзкий, просто тормоз. Всяким тебе развею дитину, боти. Боти, куда я бежу? Что там? Что ты робишь, блин? Пусти чувака, дебил. Короче, я не буду мешать, пацаны. Развлекайтесь, блин. Я прикрею, добре? Дебилы, блин. Пиздец. Все было не стрёмно, не жбать. До побачення, блядь. Пішов нахуй. Что тут так темно, блядь? Подлежечка. Ломайся, блядь, давай, давай, бич. Come on, bitch! Доброго дня. Що треба, нахуй? Чмо? Уйди. Уйди от меня. Уйди от меня. Пошел нахуй, бомжара. Я хто дома, нахуй? Конма. Блядь, на шо я так не викав? Fuck it, bitch, dick it, check it, блядь. Сука, сусіди мене заебашат. Підріли, бля. Бля, я ненавижу цю гру, нах. Що таке? Сука, тут босок з пилом мене вже здубав, нах. Он де він, чмо. Блять. А, мені треба відключити газ. Може тут? Fuck you, бля. Що нахер від мене, блять, біч йобаний. Пішов нахер, чмо. Тепер другу сторону на. Сосати, блядь. Where are you? Ай! Мамочко, блядь. Біч біжит, біжит, сука. Fuck you. Fuck you. Срачка, блядь, пердячка. Ой, трохи підлагало, трохи. Ну, сос ти йобаний, блядь. Ми скоро бігаємо. Ту-ту-ту. Я це люблю.
Якщо мені не сюди, то буде ГГ, блядь. Надіюся, що мені сюди. Да, мені сюди. Сосаки, байка. Сосалити, брат. Шай, до побачення, блядь. Все, братишка, до побачення.